Ronya. Hi, nice to meet you. A little bit late, sorry. No worries. Hi. Come on, nice to meet you. We have a big team. Yes. Okay, you know, we have 1.5 hours, yes? Yeah, I think so. Okay, yeah. Hi. You speak different languages. Yes, we do. Yes, it's great. That real unity in real life, kids. Hi, President Christopher. Hi, Simon from Denmark. Hello. Nice to meet you. Welcome. Did you? Hello. Is that national from Denmark? Okay. Thanks. Thank you. What do I need to use? You have so many, you know, gadgets. This one is an interpreter. О, дуже дякую. Доброго дня. Я тільки вам не потиснув руку, але чую ваш голос. Це я сказав перекладачу, він не зрозумів, напевно. Окей. Будь ласка. Окей, so first question is kind of personal. If you be so kind to just introduce yourself. Represent. Yes. Yes. Continent Helsingin Sanomat newspaper, Finland, and it's a personal question, Mr. President. Yeah, can you hear? I'm hearing. Jak spravi? It has been 14 months of this war, and I think it's very heavy for all Ukrainians, but also for a president. How are you? Do you get how much sleep you get? Like the soldiers have 10 days of holiday in a year. How much have you had? do you have time with your family? We are a little bit worried. Дуже дякую вам за запитання. Радий вітати вас всіх. По-перше, дякую, ви з різних країн наших, якщо можна так сказати, не хочу нікого образити, наші північні друзі і партнери, і дійсно ми це відчуваємо, що ви реальні друзі. У час війни ти розумієш, що партнери і друзі – це абсолютно однаково, це слова-синоніми. Я вдячний всім вашим країнам, суспільствам, перш за все, і лідерам, що ви підтримуєте Україну. Напевно, це частина відповіді на ваше запитання. І тому що 14 місяців ми були пліч-о-пліч з усіма українцями, з нашими військовими на полі бою і з нашим всім суспільством в Україні і всюди. Не тільки лінія фронту – це поле бою. Поле бою було, ви знаєте, і в блокуванні зерна, поле бою було з енергетикою взимку, ми про це, напевно, ще поговоримо, кібератаки тощо, було багато всього. І були на цьому полі бою разом з вами, з вашою підтримкою. Я не зовсім розумію, що таке 14 місяців, скажу вам відверто. Було дуже складно всій державі в перші дні війни. І це було дуже складно. Це був шок, трагедія людська, моральна. Різна трагедія це була, і люди втрачали своїх близьких. Всі, хто втратили рідних, близьких, я впевнений, що їм набагато складніше, ніж мені. І це реально, тому що це великий тягар. Тягар, коли у тебе когось близького, рідного немає. І цей тягар ти не знаєш, що з цим робити. Ти повинен це перетворити. Це не можна просто так проковтнути, ти повинен це перетворити в щось, в помсту, в служіння, в роботу. Хтось приходив до церкви, хтось знаходив себе, тобто правильно знайти себе. Але найголовніше – знайти в собі сили. Тому я був з усіма українцями, і я жив, мені складно навіть через втрати всіх людей,
тому що я все це проживаю максимально як можу. Я не даю собі можливості сказати, ну окей, ми вже звикли, сьогодні загинуло стільки-то людей, і я знаю точну цифру, скільки людей гине, і скільки поранених на фронті і так далі. А вже ж я не знаю, скільки гине, на жаль, на тимчасово окупованих територіях. Ми не маємо ці дані, тільки якісь загальні. Але все це ти проживаєш, ти не маєш права забувати про це, тому що не можна забути і не можна втратити адекватність. Адекватність, коли ти точно знаєш ціну цієї війни, вона для мене вимірюється виключно в людських, в кількості життів. І ось вона ціна. Тому складно проживати ці дні, складно проживати ці втрати. Нескладно себе мотивувати, тому що наша мотивація – родина, земля, Україна, наші права, наша свобода. І це найголовніша мотивація, яка, я впевнений, тримає більшість українців, тому саме так. А вже ж у мене не було відпустки, тому що її просто не може бути, тому що я не можу собі її дозволити. І немає відпустки на війні. Іноді мені потрібні якісь години для того, щоб, чесно, знов-таки не втратити адекватність, треба на трішечки себе перемкнути, почитати щось, подивитись. Я це роблю, скажу вам відверто, іноді маю таку можливість вночі або дуже-дуже рано, зранку. Щоденно, а дуже рано я прокидаюсь і читаю літературу. Бажано літературу, а не інтернет, скажу відверто. Ну, іноді, ви знаєте, як ми всі сучасні люди, іноді починаєш читати книгу і плавно переходиш до мобільного телефону, і там вже заходиш в інтернет почитати знов, що ще є в світі. Це дуже важливо. Знати, за що ми боремось, бути адекватним, спілкуватися з людьми, з журналістами, не сидіти в бункері, а розумієте, що світ ширше, ніж твій бункер. Ми розуміємо, про кого я говорю, і тому світ ширше більш. І ось приблизно так. Тому 10 днів це дуже потужно. Навіть не уявляю, у кого в Україні зараз є така можливість. Do I need to turn this on? Yes. If you can. Yes. Okay. Yes. Okay. So it's a question now from the Swedish television SVT. Thank you for inviting us, Mr. President. Expectations of a coming successful offensive are very high now among the countries that have provided you with weapons. How heavy is the burden on you, Mr. President, now to deliver on those expectations? Висока відповідальність перед нашим народом, висока відповідальність перед вашими народами також. Я розумію, що це. Я розумію всі виклики цієї війни і наслідки війни, і наслідки для кожної країни. Ми високо цінуємо вашу допомогу, абсолютна правда, я абсолютно кажу це щиро. І я скажу відверто, у нас така розмова сьогодні з країнами, які не вагались. Тих чи інших допомогах вони були різні. Напевно, якась частина суспільства, кожній країні є з якимось скепсисом до війни або до наслідків, але в більшості своїй я вдячний суспільствам, народам ваших країн за те, що ви дуже конкретні. На війні дуже важливо все робити вчасно і розраховувати на тих, хто тобі щось пообіцяв або дав слово. Це дуже важливо. На цій війні у нас були моменти, коли нас підводили. І я хочу вам подякувати, що цього не було з вашими країнами. Це важливо.
коли хтось тебе підводить, це впливає на той, напевно, тягар, як ви сказали, ну, такий у мене був переклад, таке слово тягар, тому що ти обіцяєш країнам, країни розуміють, за що ми боремось, за спільні цінності, і країни розуміють, що те, що ти сказав, тобі дуже потрібно, і вони тобі дають, але це, розумієте, це комплексна історія. Жодна з країн присутніх тут або присутня десь не може повністю забезпечити Україну. Це зрозуміло, бо це сучасна війна, якого масштабу такого не було, я маю на увазі, а гібриду, масштабу застосування різних технологій. Це ж не тільки зброя, ми боремося з кібератаками, з дезінформацією. Дезінформація працює жорсткіше, ніж зброя на полі бою. Іноді, я маю на увазі. Тому це складна війна, вона складна. Це ребус, який має Україна не тільки розв'язати, а ще перемогти. Тому що якщо ми не переможемо, це програє цивілізований світ. І є далі ризики, і вони точно є, і Росія, вона їх акцептує, вона не погрожує. Я просто хочу, щоб ми звернули увагу. Росія це робить, тому що це їх план. Вони дуже-дуже, як вам сказати, вони настільки загнані в цей коридор, в якому вони живуть, з моменту Радянського Союзу. Вони настільки людей загнали в цей інформаційний коридор, і вони не дають людям жодних дверей. Тобто, як шори у коня, так? Як шори у коня, коли ти просто біжиш і віриш в цей сучасний інформаційний фашизм, який саме вони і побудували. І ось і все. І тому це складна війна. І тому так є такий тягар. Але я хочу, щоб всі знали, що ми точно боремось за те, щоб потім країни Європи, країни НАТО, щоб вони ніколи не відчували спроможності Росії анексувати ту чи іншу свободу. Коли ми кажемо територію, воно звучить, може, не так, скажімо так, справедливо, я би сказав, що це анексія прав людини, це анексія свобод людини, це анексія закону, багато чого, а вже ж і землі. Тому що, в принципі, це таке, знаєте, територіальне рабство, яке Росія, вона пов'язує це зі своєю історією з Радянським Союзом. Вона хоче забрати собі те, що вона вважає за потрібне. І тому я відчуваю цей тягар, я відчуваю цю відповідальність, але якщо не ми, то хто? A very short follow-up on that, Mr. President. Will the support that you have received from Sweden and from all of the other countries so far be sufficient enough for you to be able now in an offensive to retake a large proportion of occupied terrain? Давайте будемо відвертими, що, по-перше, контрнаступ буде, ми готуємось і він буде. Я дуже вірю, що він буде успішним, ми зможемо деокупувати наші території. Я не готовий говорити дуже детально, коли це буде і яким чином, але скажу чесно, так, багато речей залежить від нас, але є багато деталей у постачанні тієї чи іншої зброї. Так буває, що щось, тому що всі намагаються допомогти, і ви знаєте, чогось недостатньо. Щось може прийти, і воно, скажімо так, недокомплектовано, і треба ще трішки час докомплектувати ту чи іншу амуніцію, і той чи інший комплект, я маю на увазі, амуніцію. Тут багато різних моментів. Чи достатньо на сьогодні? Ми на шляху до того, що буде достатньо. Для нас великий ризик, якщо деяких речей, яких ми чекаємо, якщо вони не дійдуть, це для нас ризик. Ви нас зрозумієте, який ризик?
Те, що ми будемо йти вперед і деокуповувати, тут немає жодних питань. І тут не буде жодних вагань, ми це будемо робити. Ризик в головному в тому, що якщо недостатньо броньованої техніки, наприклад, то ми розуміємо, буде більше жертв. І це страшна історія. Ми людоцентристи, як би там не було, незважаючи на війну. І люди важливі, найважливі. І всі знають, що так, країни нам допомагають зброєю, але якщо б український народ не зупинив своїм внутрішнім відчуттям і ставленням до країни, і ставленням до Росії, як до ворога, якщо б ми це не зробили, нам би не допомогла зброя. Зараз зброя вирішальна в моменти деокупації. Так і є. Треба зберегти по максимуму людей, значить повинна працювати сучасна зброя. Хочеться, дуже хочеться дочекатись всього того, що було обіцяно. Ми з цього і починали з вами цей діалог. Що обіцяно? Ну, буває терміни. На жаль, трішки не співпадають. Ну і скажу відверто, звертаємо увагу на погоду також. Thank you, Mr. President. Yes, Rasmus Tantsøl from TV2 Denmark. NATO, they said yesterday that 98% of all combat vehicles actually have been delivered to Ukraine, and maybe they are getting impatient. Why didn't this offensive begin already? Тому що контрнаступ, як я вже сказав, залежить не тільки від бойових машин. Бойові машини або броньована техніка – це одна із складових наступальної операції. Іноді, як я вам сказав, існують інформаційні загрози. І скажу вам відверто, я про це жодного разу не висловлювався, але іноді є інформація, яка виходить в тій чи іншій пресі, і це, на жаль, не тільки російська преса. Буду з вами відвертим. І я вважаю, що ця інформація, вона, скажімо так, не допомагає. Сказати чесно, чи вона нас зупинить, така інформація? Ні. Навіть якщо вона буде з'являтися щоденно. Нас все це не зупинить, і ми все одно підемо вперед і точно переможемо. Але от такі речі, як я вам сказав, час або якась зайва інформація, вона не важлива, яка вона і чи наскільки вона фейкова або правдива. Це не важливо. Все це впливає. І хочу підкреслити, це точно не допомагає. Точно. І все. А так все інше. Дрібниці. Ми їх пройдемо. Just a short follow-up question. How decisive do you think that this offensive will be? Because if Ukraine doesn't success, then what do we do? I mean, what is the next step then? Is it going to be a frozen conflict? So how important do you see that this offensive is going to be a success? How important is that? Контрнаступ дуже важливий. Нам потрібен успіх. Як я сказав, він залежить від багатьох речей. Тим не менше, я вірю в успіх наших воїнів. Послухайте, сказати, що зразу росіяни побігуть після початку нашого контрнаступу, хотілося б, менше було б жертв. Серед них їм потрібно зберігати своє життя, якщо вони хочуть. А наше завдання – йти вперед. Ми будемо це робити. У будь-якому випадку ми повинні з вами зрозуміти, що російські війська з кожним днем зменшуються. З кожним днем. Те, що вони набирають якихось людей, які не вміють воювати, це не про війська. Це про їх народ. Їм не жалко втрачати свої життя, це їх вибір. І вони вибрали керівника, а він вибрав їх, скажімо так, залишити в українській землі. Але їх військо демотивовано.
Там є ще деякі групи людей, у яких є мотивація, але ми бачимо це. Ми це чуємо, як вони втрачають мотивацію щоденно. Ми чуємо, як вони бояться нас. Ми чуємо, як вони не хочуть воювати. Ми чуємо, що вони бояться, що якщо вони будуть бігти, їх розстріляють їх керівництво. Чому вони бояться? Тому що вони це бачили. Вони розстрілюють своїх людей. Ну що ж, вони нам допомагають. Що я можу сказати? Це їх вибір. Вони обрали війну і прийшли до нас. Я вважаю, що щоденно вони будуть слабкішими, і у нас буде все більше і більше шансів. Вони вже змінили тактику. Вони вже думають про оборону окупованих їми територій. Це вже інша хвиля цієї війни. Ну, це не проста хвиля для нас, тим не менш, тому що ми розуміємо, що їх наполегливість на полі бою, те, що було на початку, розбите нашими силами. І сьогодні вони вкапуються, як то кажуть, вони роблять оборонні рубежі тощо. Це буде складно для нас, буде дуже непросто. Але це вже друга частина. Це частина, в якій ми збираємось забрати ініціативу в цій війні. This is from the Norwegian newspaper VG. Before the war, you were negotiating and had dialogues and talks with President Vladimir Putin. What is your assessment of him right now? Коли я став президентом, я намагався не просто налагодити діалог. Я хотів, щоб у нас було предметне рішення складного геополітичного питання, щоб ми знайшли вихід з цієї ситуації, ситуації замороженої війни, яка може розпочатись повномасштабно. Я хотів, щоб ми змогли поважати порядок, поважати статут ООН. Я хотів, щоб вони вийшли з наших територій. Я хотів, щоб ми це вирішили виключно дипломатією. Всі мої намагання, дзвінки, наше перезавантаження навіть Мінської групи, які провели, це не десятки зустрічей. Розумієте, вони там зустрічались, це не десятки зустрічей. Це були сотні. Просто сотні. Було щотижневе. Я не пам'ятаю, скільки це було тижнів, але майже 2 роки. Тобто це просто велика кількість була зустрічей. То, я думаю, більше сотні. Зустрічі, груп, де просто це було, знаєте, як, я не знаю, як сказати, як пустеля. Тебе не чують. Нічого не хочеш, а ти в'язнеш в цьому діалозі, який не має ніякого результату, тому що ніхто не хоче ніякого результату. І в цих дипломатичних майданчиках кожного разу ми повинні були мотивувати наші групи дипломатичні, наші групи різних військових радників тощо мотивувати. Ніхто вже не хотів з ними зустрічатися, тому що все зайве, тому що всі розмови не про що, вони не хочуть рухатись. Вперед. Вони знов тягнуть тебе назад. Їх влаштовує заморожений цей конфлікт, тому що вони щось думають собі, як повернути собі назад свій радянський вплив. Історія так не повертається, і так не можна. Якщо ти хочеш вирішити таке питання, якщо ти не агресор, якщо ти не збираєшся вбивати, а ми бачили, вбивати, катувати, гвалтувати людей, якщо ти цього не хочеш, ти повинен бути якась дипломатична розмова. Цього нічого не було. У нас був шанс на нормандські зустрічі, я про це говорив, я не...
ми змогли повернути більше сотні людей. Я був щасливий, що більше сотні людей ми повернули, і всіх на всіх ми домовились, і не буде ніякої, буде припинення вогню. Це перші два кроки, а потім вже говорити про деокупацію і наших територій. Але ці люди, яким не можна довіряти. І тому після того, після наших розмов, вони розпочали грати в якусь мовчанку. Просто вони не виходили на контакт. Просто не виходили. Жодного разу. Ні на якому офіційному рівні. Вони нічого не хотіли. А потім в якийсь момент вони стали якісь висувати знов умови через третій, четвертий, п'ятий країни, засилаючи до нас когось, а самі не виходили на зв'язок. А просто пішли погрози. Ось і все. Так хто вони? А з цією людиною, з президентом Путіним, на сьогодні не можна говорити. Це для нас, для всіх, він терорист. Він після того, як він сказав всьому світу, я вже не говорю про нас всьому світу, що він не збирається захоплювати території, не буде, ніколи не буде повномасштабної війни. Так не можна розв'язати повномасштабну війну у 21-му сторіччі серед на європейському континенті. Такого не може бути. Він все це почав. І в якому брутальному форматі? Через те, що вбито, кого він вбив, через просто масові жертви, масові поховання, ракетні удари просто по цивільній інфраструктурі, просто по звичайним людям. Все це назвав якоюсь знову операцією. Він такий, ви знаєте, мандрівник у своїх якихось, знаєте, в яких кривавих назвах таких, знаєте, придумує назву, щоб виправдовувати свої дії. Виправдання цієї людини вже немає. І ось вам через одну з таких масових страшних кримінальних справ, як депортація дітей, ми з вами бачимо щодо рішення ICC, я не можу сказати вдячні, ми вдячні за справедливість, ось за що. А вдячні будемо світові, коли діти повернуться. Але тим не менш, на сьогодні він терорист. І тому як, про що говорити? Терорист, який, вибачте, ще й не тримає слова. Thank you. Niko Nurminen with the channel MTV News Finland. You have officially requested Hornet fighter planes from Finland to be given to Ukraine's armed forces. How important do you see these fighter planes as of now, and how soon should they be here? Also, it was taken up as a subject with Prime Minister Sanna Marin, who is now going out of office. Do you worry at all that the Finnish line and policy might change? With the new government. No, дуже дякую. Я не можу нічого прогнозувати, як зміниться політика Фінляндії через зміну керівництва держави, я маю на увазі уряду. Але я дуже вірю, що не зміниться політика. Мені здається, що все таки інституційна пам'ять і відповідальність, і само суспільство. Ми знаємо, як до нас відноситься. Ми вдячні, я ще раз кажу, за таке відношення, як до друзів і партнерів. Тим не менш, я вдячний уряду Сан-Марін, і вдячний діючому президенту і команді, які з нами постійно працюють і працювали. І я впевнений, що з наступним урядом ми також будемо плідно працювати. І вдячний за цю підтримку. Що стосується aircrafts, про те, що ви сказали, дивіться,
Я не пам'ятаю, який в перший день або в другий день війни я звертався до країн НАТО, до партнерів і говорив закрити небо. Пам'ятаєте, тоді навіть не було ніяких викликів, пов'язаних з зимою, атак на нашу енергетичну систему. Ніхто не знав, що буде 1000 балістичних ракет, що будуть іранські дрони. Про це все було невідомо, але ми точно розуміли, що у нас сильні пілоти, і ми все це розуміємо, але у нас немає сучасної авіації, що там казати, це правда. У нас немає сучасної авіації, ми не можемо перекрити небо, ми нічого не зробимо з балістичними ракетами, у нас немає air defense systems, сучасних air defense. Слухайте, ну це правда, і ми про це говорили, закрити небо, з неба можна закрити різними речами, а воно не окремо не працює, не можна тільки air defense без авіації. Все це комплексний захист нашого неба. І комплексний захист нашого неба, тоді ми звертались для населення нашого цивільного. А сьогодні, коли ми бачимо контрнаступальні операції, ті чи інші, ми розуміємо, що вони супроводжуються авіацією. Це частина, так чи інше, це частина плану. І нам дуже складно, тому що якщо на землі ми зупинили русських, ми зупинили цього ворога на землі. Якщо на морі, не маючи флоту, який має Російська Федерація, ми почали знаходити інші технології і, скажу відверто, захищати свої інтереси на воді, і я хочу подякувати також, не буду казати конкретно, і деяким вашим країнам ви допомагали нам захищатися на морі. І я вам дуже вдячний, тому що це про цивільний простір. Я думаю, що це також дуже вплинуло на те, що ми змогли побудувати коридор, безпечний зерновий коридор. Якщо б у нас не було посилення безпеки на морі, ну, навряд чи ми не віримо в людяність Росії, тому навряд чи б ми змогли би домовитись з ООН, а ООН домовитись з партнерами, з Туреччиною, щоб ми могли побудувати цей коридор. Тобто ми вплинули нашими технологіями і, скажу чесно, морськими дронами, і також деякими вашими засобами, ми за це вдячні. Так ось, що стосується захисту в небі, у нас його немає. У нас сьогодні є вже перші важливі системи. Також дякую вам, шановні присутні. Ми знаємо, що таке NASAMS. Ми дуже вдячні за NASAMS. І окремо вдячні ми нашим партнерам за те, що у нас почалось постачання систем Patriot, і це початок цього, це мінімум той, що у нас є мінімум, але ми вже бачимо, що це працює, це почало працювати і нам допомогло вийти, прожити цю зиму. Але дуже важливо контроль в небі, не віддати повністю Росії. І це дуже важливо. Тому дуже важлива авіаційна коаліція, вона важлива. Ну, тут повинна бути воля лідерів держав, які мають сучасну авіацію. А вже ж ми будемо звертатися за відповідною авіацією і до ваших країн, і це правда. І причому будемо звертатись дуже наполегливо, причому, я скажу вам відверто, найближчим часом. Very fast follow-up. Especially these Finnish Hornets, what's your understanding of the state of the process? Are you hopeful to get them? Я скажу вам відверто, я вважаю, що це залежить від міцності Фінляндії, наполегливості Фінляндії і від партнерства Сполучених Штатів. Я вважаю, що це не тільки залежить від Фінляндії. Але ми дуже наполегливі. Нам немає куди діватися.
So you believe that United States plays a big part in this thing, just to give the official goal. Я вважаю, goal. Що значну роль в цьому відіграють Сполучені Штати Америки, і я дуже вірю, що ну, принаймні, ми зробимо все, щоб бути близькими до цього результату, до цього рішення. На мою особисту думку, я не розумію, чому ні. I will follow up on the same topic. I think Simon Kruse from Denmark, Danish newspaper. In Denmark, there is talk about donating F-16 fighter jets. There is also still some hesitation, at least it has not happened yet. Maybe some people are still afraid of the reaction from the Russian side. Can you just tell us why F-16s are necessary for Ukraine and what would happen if you don't get them? Нам буде набагато складніше. Ми будемо втрачати більше людей. Це може гальмувати відповідні процеси деокупації нашої держави. У нас був момент нової сторінки в цій війні, коли партнери, саме Сполучені Штати, нам допомогли з хаймарсами. І це була іще один нова емоція в цій війні і мотивація, що ми не тільки руками і зубами вигризаємо своє, те, що нам по праву належить, а нам дають сучасну техніку. Це був такий момент, коли у нас з'явились NASAMS і IRIS-T завдяки партнерам і Гарпун. І це також була дуже зрозуміла емоція, і ми бачили цей вплив. І зараз є такий момент з авіацією, він є. Ну, розумієте, це ну, абсолютно. І ми можемо поставити крапку в цій війні, поставити її. Так, не все просто, і не все відбудеться саме завтра, і треба час, щоб навчатись. Але у нас є розуміння, як це зробити. Швидше у нас є розуміння щодо логістики. І найголовніше, у нас є сьогодні держави, які мають на балансі F-16 або мають інші Western kind aircrafts, і які хочуть, і які готові нам допомогти. Але на все потрібна ну, ось така воля. Не треба боятися Росії. Ми, знаєте, найстрашніше відбулося. Вони розпочали повномасштабну війну. Я вважаю, що це найстрашніше. Треба було все робити до цього, щоб цього не відбулося. Це вже відбулося. Це говорить про те, що вони балансували захоплювати Україну або по-іншому, або з'їсти її зсередини, або якось з кимось великим домовитись і розділити Україну. Бо це, слухайте, це в історії було і у Другу світову війну, ми це розуміємо. Слабкість деяких держав, які довели до розпаду багатьох країн Європи, міцності тоді. Сьогодні найстрашніше відбулося. Не розкололи НАТО. Важливо, бо через нашу війну все б це було розкол Євросоюзу, розкол НАТО, розкол країн-союзників. І це не відбулось. НАТО, я вважаю, перший раз в своєму житті побачили, як світ бореться в реальному, в реальності, на практиці. Всі побачили, що Росія страшна по суті, всередині, але не військом. Всі побачили, що технології переможуть цей страх і залякування, яке Росія постійно проводила країнами Європи і всім світом. Це дуже важливий аргумент сьогодні, не боятися, закінчити з цим. Не думати, що буде потім з Росією. Головне думати, що буде далі з безпекою світу. І безпека в світі буде в надійних руках, тому що другій армії світу показали,
що якщо ти наступаєш, навіть друга армія світу, на права людини в будь-якій державі, союзник є поставлять тебе на місце. Я вважаю, що це найголовніший результат для ваших країн. Я маю на увазі не тільки для присутніх, для країн Європи і країн НАТО і всього цивілізованого світу. Це важливо для суспільств зрозуміти. А ось як, тобто ми захищені. Суспільства ж не просто так всередині держав піднялися і підтримували нас. Народ зрозумів, що завтра це може бути з нами. Якщо з Україною, а чому завтра не буде з Польщею, з Литвою? А що буде, якщо нападуть на Латвію або на Румунію, на країну НАТО? І ми тоді, наші війська, наші люди вже поїдуть воювати, тому що це НАТО. Інакше, якщо не поїдуть, НАТО розвалиться, тому що це є зміст НАТО, союзників. І тому мені здається, що всі страхи ці відбулись, вони у минулому. Більше всього Росію боїться президент Росії. І він повинен залишитись наодинці зі своїм суспільством, зі своїм народом. Він повинен з ними залишитись, вони повинні з ним розбиратись. А світ повинен йому просто залишити нашу землю, полишити і вийти на свою землю. І коли він буде там, коли його агресія буде зупинена, і він буде на своїй території, до нього всі питання будуть ставити його суспільство. І так воно і повинно бути. Ізоляція агресора. Іншого виходу немає. Just briefly, would you say that the fighter jets are crucial for Ukraine's counteroffensive? Якщо чесно, це б дуже сильно допомогло. Дуже сильно допомогло. Ну, ми розуміємо, що так затягувати ми не будемо. І тому ми будемо починати ще до того, як у нас з'явиться F-16 або що ще. Ну, заспокоювати Росію тим, що у нас ще нам потрібно кілька місяців, щоб навчатись на літаках, і тільки потім ми почнемо. Ні, так не буде. Ми почнемо і будемо йти вперед. Паралельно, я вважаю, що це дуже потрібно, тому що як було із Мінськими угодами, хочу просто там вас ще раз туди повернути. Якщо залишити все, як зараз тут є, якщо заморозити цей конфлікт і думати про підготовку ще наших військових і дати час, все це так воно просто не вийде. Росія буде зміцнюватись потім, вона налагодить виробництво, всі залишать їх у спокої, а скажімо так, не всі, багато країн, вона навчиться, як обходити санкції ті чи інші, і час буде працювати на Росію. А потім, коли вона зміцніє, вона знов повернеться. Тому треба повністю вигнати з нашої території. І тоді вона буде займатися виключно, повірте, виключно своїми внутрішніми питаннями, чим і повинна займатися держава Росії. Thank you. Gina Grigg here from the Norwegian newspaper Aftenposten. What do you regret having done or regret having done, not having done since Russia invaded? Багато всього. Що зробили, що не зробили. Я так ставлюся просто до себе. Я ставлюся до себе критично. Я вважаю, що кожного дня, коли закінчується день, я вважаю, напевно, можна було зробити ще щось. Я не знаю, що це. Іноді, може,
додаткові кроки, може ще якісь додаткові дзвінки партнерам, щоб посилили наших воїнів. І я розумію, що не все від мене залежить, але я знаю, що саме так це працює. Чим більше ми віддамо свого часу, свого життя, тим більше буде результат. І тому, напевно, щось можна ще. І не знаю, зараз складно сказати. Зараз дуже складно сказати. Я думаю, можна більше, ще більше натиснути. Але то також, ви знаєте, складно, тому що коли я починав високий тиск, вся моя дипломатична команда говорила: послухай, ми посваримось з усім світом. Так не можна, так сильно, так ти дуже, ти не повинен ламати, давай будемо знаходити. Всі боялися, а я жив в відчутті в одному. Щоденно смс-ка, скільки загинуло людей. І я живу з цим, розумієте, да? І чим це довше, чим це більше, і там десь не вистачає, і у нас військові якісь кабінети, і, розумієте, такі зустрічі, не вистачає, постійно не вистачає чогось. Артилерія, танк, не танк, так броньована техніка, якогось не вистачає ще пороху для якихось снарядів, тому що ми окремо займаємось і виробництвом, тому що, розумієте, це війна. На війні постійно чогось не вистачає. І на війні постійно, на наступний день ти думаєш, а треба все ж таки було б зробити ось так, може так було б краще. Тобто ці вагання, які вони є, при вашому запитанні, найголовніше для мене, щоб не було вагань у прийнятті рішень. Я не вагаюсь, приймаючи рішення. Ну, потім вже аналізуючи, думаю, ну, можна було, напевно, можна було краще. How many soldiers I Yeah, sorry. How many soldiers do you know personally who have been killed on the front line? Знав немало. А особисто я їх бачив і я з ними зустрічався. А деяких з них я нагороджував. Дехто були нагороджені мною ще живі герої України. Вони отримали найвищу нагороду нашої держави за героїчні вчинки. І я нагороджував їх тут, в Маріїнському палаці, на якісь, знаєте, відповідні дні. І також нагороджував їх на фронті. А деяких з них я знав, тому що нагороджував кілька разів. Вони героїчні люди були, сміливі командири. Я нагороджував як командирів, так і звичайних солдат. А були ті, з ким я розмовляв по кілька разів, тому що, ну, ти знаєш, яка це смілива людина. Іноді вони з чимось звертаються, коли ти вже познайомився. І когось з них я був на похоронах, тому що знав дуже близько. До всіх, на жаль, я до всіх складно. Це складний момент і дуже складне запитання. Kari Scheie from Norwegian Broadcasting. Norway is a very rich country and we have made a lot of money because of high energy prices, because of this war. Do you think Norway has a greater responsibility to support Ukraine because of that? Uh,
так складно сказати. Норвегія останній пакет, наприклад, 7,5 мільярдів. Ми дуже вдячні за цей пакет фінансової допомоги. Ми не живемо в думках, що ця війна дає комусь заробляти. Я не живу в таких наративах і не збираюся звинувачити в цьому Норвегію ні в якому разі. Я вдячний за допомогу Норвегії. Я вважаю Норвегію нашими партнерами і друзями. Якщо Норвегія може дати Україні більше, ми будемо вдячні. А якщо я можу вам тільки одне сказати, а Норвегія сьогодні нас підтримує і підтримує нас геополітично, підтримує нас, підтримує нашу позицію, підтримує нас і зброєю, і фінансово. Тому заробили. Слава Богу, що є чим підтримати і допомогти Україні. Я вдячний за це. Thank you. Just a quick follow-up. On the second day of the war, the full-scale invasion, you called the General Secretary of NATO, Mr. Stoltenberg, and asked him to close the Ukrainian airspace. He turned you down. How do you look upon this today? Важливо, як він дивиться на це сьогодні. Я нещодавно з ним зустрічався. Мені здається, в цілому Єнс змінив свою позицію. Я вважаю, що нехай він не образиться на мене. У мене гарні з ним відносини, правда, гарні відносини. Я вважаю, що він більш рішучою став людиною. Я вважаю, для нас і для світу, і для Альянсу це важливо. І в його словах більше міцності. Це не просто. На його місці це не просто. Йому треба було втримувати союз країн НАТО. Я був дуже ображений, як президент, як громадянин України, я був дуже ображений, тому що, слухайте, ми живемо поруч, те, що ми не в НАТО, не тому, що ми не хочемо, тому що ви нас не берете. І всі ці роки ви нас туди не брали, так, ви нас запрошували. Але, тим не менш, якщо завтра країна, інша країна, Молдова, а вона не в НАТО, вона не в ЄС. І якщо завтра там буде жорстока війна, невже ми повинні думати, в НАТО ця країна чи не в НАТО? Якщо ми хочемо допомогти, ми маємо це зробити. Це принципи, це цінності. Завтра ця війна, яка не бачить ніяких кордонів, як і Росія, так і ця війна не бачить кордонів. І ми бачимо реально, що Росія не буде, вона не буде обирати, країна це НАТО або не НАТО, вона обирає тільки які наслідки. Які наслідки за те, що вона втручається в життя інших держав. І тому, а вже ж ми були ображені. Не може бути так в цивілізованому світі, що наше життя залежить тільки від того, ми є в Союзі або немає. Але це є те, що ми маємо. І ще раз кажу, це не наш особистий був вибір не бути в НАТО. Це був вибір НАТО. НАТО і страхи деяких держав, представників НАТО, страхи. Що буде, якщо Україну запрошувати в НАТО? Що з нами буде? Як відреагує Росія? Скажіть відверто, це ж не дуже чесно, що нікого раніше не цікавило, як відреагує людина в Україні. Але всіх цікавило, як відреагує Росія. Це ж несправедливо. Ми ж такі самі люди, такі живі, такі ж, як кожен європеєць тощо. Тому я вважаю, що це несправедливо і нечесно. І ми говорили, так, закрите небо. Ми звертались тільки до тих, хто технічно спроможний це зробити. Ось і все. І зараз, коли ми показали, що ми з НАТО,
Ми відстоюємо ці цінності. Ми показали себе. Ми багато всього також зробили. І великі втрати. Ми заплатили велику ціну за все це. За цю повагу. І бажання просто бути на рівних. І після цього ми дуже очікуємо. І ми, до речі, дуже раді, що Фінляндія в НАТО. І ось вам дуже відповідь. Насамперед всі зрозуміли, що найкраща гарантія безпеки – це НАТО, тому що там велика кількість держав, потужних, сучасна зброя, вводились санкції, фінансова допомога, те, що отримувала Україна. Так чи інше, по-іншому, але тим не менш. І всі зрозуміли міцність цього альянсу. І тому, ось вам приклад, треба боятися Росії або ні, Фінляндія вступила в НАТО. Це ще раз говорить про те, що вони просто хотіли окупувати нас, а не тому, що вони боялися, що НАТО підбирається до їх кордонів. НАТО – це захист, а не наступ. І ми хотіли також бути захищені. І тому я звертався. І остання наша зустріч з Єнсом була кращою за усі інші наші зустрічі. І я йому дуже вдячен. Але знов-таки, це союзне рішення. І я думаю, що якщо б рішення про вступ в НАТО залежало від Столтенберга, Україна була б в НАТО. Вітаю, пане президент. Мене звати Максим Федоров, Суспільне телерадіомовлення Фінляндії. Коли йдеться про варіанти закінчення війни, згадується іноді сценарій Фінляндії, іноді сценарій Кореї. Чи може бути досвід ось цих країн в мирному вирішуванні корисним Україні, і як має виглядати сценарій український? По-іншому. Інша історія. І я просто ще раз вважаю, що якщо у нас буде сценарій з тих прикладів, які ви сказали, в сучасної Росії, з її намаганнями, з їх амбіціями, то після нас буде наступна країна. Я вважаю, такий шанс не можна давати. Тоді було в Фінляндії так само боляче втрачати велику кількість людей. Там не тільки про території, як я вам не сказав. Втратити стільки людей. Була абсолютно кривава війна, де Фінляндія себе героїчно показала. І багато всього я читав про цю війну. Країни не вступилися за Фінляндію. І це образливо. Історично це, я вважаю, дуже образливо. І дуже неправильно. Це той приклад, який ще раз показує, що якщо ти не допомагаєш комусь і даєш агресору цю можливість, він знов прийде. І це відбувається сьогодні в Україні. Тому якщо сьогодні дати можливість Росії зробити те саме, вона знов повернеться. І ми не знаємо, куди. Я вважаю, що до однієї з країн НАТО. Я вважаю так. Тому що країни НАТО вже це ті країни, які колись були частиною Радянського Союзу. І тому він це зробить. Він це зробить. Тому що на сьогодні економіка Російської Федерації виглядає так, що діючий президент втратить своє президентське крісло, точно втратить, тому що він повинен мотивувати людей економікою, високим рівнем життя, він їх не може мотивувати, він це програв розвинутій Європі. Остаточно. Всі це бачать. Машини російські? Ні. Телефони російські? Ні. Одяг російський? Ні. Технології російські? Комп'ютери? Може, щось у них є своє? Ні. Ні. Тому що все це
що є сьогодні технологічним бізнесом, науковим прогресом, все це зосереджено не в Російській Федерації. Тому йому треба буде об'єднувати своє населення чимось, об'єднувати, щоб вони не скинули його з його крісла. А це можливо зробити тільки одним – війною. І тому він буде продовжувати. Let's have one more round of questions, good questions, I think, without follow-ups, okay? Because it's been 1 hour already. Mm-hmm. Okay, I didn't have follow-up last time. But okay, so we have seen 14 months of Russian strikes on your territory. What about striking Russian territory? How you see it? There has been some Ukrainian operations. Also, there are limits set by your partner countries who arm Ukraine. Can Ukraine operate in Russia, as German defense minister hinted lately? Я, чесно кажучи, не чув, що сказав міністр оборони Німеччини. Він сказав, що Україна має повне право вибирати. Чесно кажучи, ми сьогодні маємо дефіцит амуніції, щоб витрачати їх на територію Російської Федерації. Наше завдання – деокупувати наші землі, і ми витрачати будемо зброю, сучасну техніку виключно для деокупації, для наших контрнаступальних дій. Ну, ви бачите, що буває, щось кудись залітає, ми з вами це чули, якісь є приклади, ну, тому війна, вона небезпечна. Коли летять тисячі, десятки тисяч артилерійських снарядів, і вони летять поблизу різних кордонів, що ж це наслідки війни. Ну, ось і все. А що стосується наших операцій, вони, наскільки мені здається, всі бачать, вони ведуться виключно по нашій законі, на нашій законній землі. And okay. I didn't have follow-up last time. Just if you retake Crimea, Russia considers it its Russian Federation, how large you think is the possibility of use of tactical nuclear strike by Russians? У відповідь, куди вона використає? Куди вони можуть використати просто? По мирному населенню Криму, вони ж вчора його постійно захищали, сказали, це наше населення. Тобто, куди вони будуть використовувати? Що вони зроблять? Ми точно деокупуємо Крим? Це буде легше, ніж те, що відбувається зараз. Він просто собі уявити не може. Він 10 років промивав мозок людям в Криму. Ви навіть не уявляєте, коли ми підійдемо на адміністративні кордони з Кримом, ви побачите, як русські будуть біжати. Вони зараз окопи риють там, перерили весь там пляж. Да. Хоча вчора казали, що це така краса. І це буде туристичний центр, і вони будуть вкладати туди мільярди. 10 років пройшло. Які мільярди? Що вони там зробили? Окрім того, що захопили територію, вигнали людей, політичні в'язні, журналісти в тюрмах. Що вони там зробили? Нуль. Нічого немає, ніяких туристичних сезонів немає. Вони тиснуть на своє ж населення, щоб воно приїжджало відпочивати в Крим, щоб показати, ось вони, всі кажуть, Крим, Криму немає грошей більше, у людей нічого немає, питної води, немає грошей, нічого там немає, Росія не буде вкладатися, вони мілітаризують Крим навпаки, вони завозять туди зброю, техніку тощо, побудували вони міст, міст для чого? Ми розуміємо, і що вони туди везуть, як вони це роблять. Ось і все. Вони будуть бігти з Криму,
і будуть бігти швидше, ніж з Донбасу. І вони навіть собі не уявляють, що люди в Криму розуміють, що як тільки ми зробимо, дійдемо до першого села в Криму, ви побачите, як люди в Криму вийдуть на вулиці і будуть також гнати цю владу з Криму. Так воно і буде. You are invited to the NATO summit in July, despite objections from Budapest claiming that the Hungarian minority in Ukraine is treated unfairly. What would it take for Kiev and Budapest to settle this dispute? Як нам розв'язати суперечку з Будапештом? Я думаю, що питання в бажанні Будапешту і тільки. Ну, я вважаю, що Угорщина – це самостійна держава. І я вважаю, що ніхто не може впливати на них. І мені здається, що є політична, скажімо так, політична заплутаність політичних еліт в Угорщині. Мені здається, що дуже странна ситуація. Вам не здається, чи може бути, наприклад, країна НАТО за Росію і проти НАТО? Мені здається, що це заплутаність. Тобто це вибір Угорщини. Я маю на увазі самостійний вибір, але мені здається, є якась угода юридична і джентльменська. Угода про повагу. Не можуть бути союзники НАТО за країну, яка називає НАТО ворогом. Ну, це виглядає, ну, я вважаю, що це неадекватна поведінка. Я так вважаю. Я говорю свою суб'єктивну думку. І тому в цьому і історія, що союзник – це не просто якась бравада, і це не просто слово, це зміст. Союзники – це союз держав з однаковим баченням на безпеку, на цінності. По-різному ставляться до деяких моментів, є різні законодавства, є свої виключення тощо, але є договір союзників, які захищають одне одного і захищають відповідні цінності. І якщо всі союзники кажуть, що Росія нас називає ворогом, ми повинні ставити Росію на місце, вона не може захоплювати інші території, не може одна держава сказати «Ні, Росія – наш союзник». Так не може бути. Значить, ти вже не союзник Альянсу. Це там вибір, ще раз кажу, але не треба говорити, що ти союзник. І тому, якщо ти де-факто союзник, де-юре, а де-юре, вибачте, союзник, а де-факто працюєш проти, то ти не маєш радити Україні йти до НАТО або не йти. І ти не маєш робити ті чи інші висновки або перепони. Ти можеш сказати, що я вважаю, що це небезпечно з приводу того чи іншого. Але якщо 90% кажуть тобі, що ми вважаємо, що треба допомогти Україні, чому ти вважаєш, що ти один правий? Ну, і тому ми вдячні за запрошення на саміт. І вдячні всім цим країнам, які нас запросили. Але якщо відчуття, що мені просто хочеться поїздити Європою на той чи інший саміт, то воно неправильне. Ми сприймаємо запрошення як факт того, що нас хочуть бачити в НАТО. А якщо це просто, вибачте, дипломатичний якийсь крок, ще один, то
У нас інша ситуація, у нас війна, мені не потрібно це. Як президенту не потрібно, країні потрібно бути в НАТО. Мені як президенту потрібно бути, щоб країна була в НАТО, це наша безпека. Але якщо просто хтось неправильно зрозуміє, якщо ми не покличемо Україну на цю зустріч, нам так не потрібно. Нам потрібні друзі, реальні партнери, реальні. Ми не вимагаємо. Ми вимагаємо тільки прозорості і правди в відносинах. Ось і все. Mr. Zelensky, when I'm sometimes spend time in Denmark and not Ukraine, still I see Ukraine flags in the windows, at the train station, in the flagpoles, in people's gardens. There's a huge support in Denmark, but do you fear that the longer this war is gonna take, that this support will be lower and lower, and in the end, maybe you won't get the military support that you need? Ми повинні захистити життя. Ми просто повинні вижити в цьому цинічному світі, абсолютному цинічному світі, але який ми можемо змінювати. Війна в Україні, допомога Україні і невтомленість в цьому – це і є цінність. Зберегти себе, незважаючи ні на що, ні на вплив грошей, політик, дипломатії або ще щось, геополітик великих держав. Ми повинні боротись проти цього. Боротись проти того цинізму, який просто як хвиля, просто він йде на життя кожного суспільства. Такий час, так відбувається. Гроші багато що вирішують, багато що. І з цим треба боротись. Україна і допомога Україні – це вибір відповідних держав і суспільств, які не будуть підкорятися у цій хвилі і які борються з цим. В кожному із нас щось таке є. Але ти знаєш, що ні, так не можна. Це цинічно. Іноді тобі щось таке хочеться, що поза закону і поза людського закону, бо тому що всі живі люди і всі бачать, як це відбувається в світі. Але треба себе зупиняти, і це велика боротьба щоденна. Іноді такі дні наступають, коли ти не хочеш вставати просто з ліжка, тому що ти втомлений всім життям, боротьбою і так далі. Але все це неправда. Все це, як вам сказати, це ілюзія. Хто сказав, що життя легке? Але ми повинні робити все, щоб воно було легше. І мені здається, це важливий виклик. І Україна це так, і ті суспільства ваші, і Данія, те, що вони показують свій прапор, вони показали, що вони, ну, просто вони не здаються. Ці люди не здаються. Я дуже вдячний за це. So I also didn't have a follow-up question, so I will save it for a photo later, hopefully. You can ask two questions together with follow-up questions. You know? Thank you, Mr. President. So how is it to balance being a husband and father in this time of war, since you're also the president? Неможливо. Неможливо. Я зараз, говорить, непоганий президент. Ну, я зараз точно не самий найкращий батько. У мене немає часу на моїх дітей і на мою сім'ю. І я вважаю, от мене запитали, я про це думав, коли ви запитали мене вопрос, про що я жалію, про що я не жалію, ви поставили мене це питання. Я хотів вам про це сказати, а потім подумав, ні, це все ж таки дуже моє особисто, але все це поєднано, ваші питання, і скажу частково відповідь і на ваше питання. Я жалію в тому, що в мене немає часу на моїх дітей, і вони виховуються не мною. Вони виховуються сьогодні моєю дружиною і війною. І я жалію, що
мене там немає. І... Але, як я сказав, про що я не жалію, про те, що я цей час я віддаю своїй роботі, яка важлива. Важливо, мені так здається. Дякую. After this, it's very, very boring to ask about China, but could you please tell a little bit more about your telephone conversation yesterday with Xi? Ми зрозуміли, що є велика, велика небезпека в тому, що час може грати на Російську Федерацію. Ми сьогодні говорили, і вони працюють дуже сильно, потужно, особливо в країнах, з якими є історичні відносини у Радянського Союзу. І це правда, і вони працюють потужно з Латинською Америкою, потужно працюють з арабськими державами деякими, потужно працюють з Китаєм. Це історично, що ми можемо сказати. І я вважаю завжди, що це наш програш. Наш. Україна мало працювала з деякими державами. Це наш, як і не знаю, як держави, але тим не менш. Ми повинні нарощувати максимальну кількість держав, які стануть на наш бік. Мінімізувати ту чи іншу кількість країн, які можуть сприйняти всі наративи Російської Федерації і стати проти нас. Я зацікавлений, щоб Китай був на платформі всіх держав, формулі миру, яку ми запропонували. Я вважаю, що це не тільки моя зацікавленість як президента, моя зацікавленість максимально доносити всім країнам, які балансують, що Росія просто розповсюджує цей наратив, і треба поважати статут ООН, поважати закон, поважати права людей. І ось вам майданчик. Сьогодні майданчик «Формула мира». Ми всіх хочемо запросити. Китай – глобальний гравець. У нас був Будапештський меморандум. Відповідні ядерні держави гарантували безпеку нашим землям і нашим людям, якщо Україна позбавиться ядерної зброї. Була домовленість. І якщо Росія, ми про це вже говорили, нема чому вірити ні документам, підписаним з ними, немає віри, ні якимось там просто джентльменським домовленостям, то Китай був однією з тих держав, ядерних держав, які гарантували Україні територіальну цілісність, а для нас це і є безпека. Бо через порушення територіальної цілісності і почалась війна. Тому ми дуже хочемо, щоб всі країни, які були гарантами Будапештського меморандуму, які гарантували нам ядерну безпеку, у тому числі, щоб всі ці держави були представлені в формулі миру, окрім країни-агресора, на чолі з діючим президентом. Перший пункт нашої формули миру – ядерна безпека. Важливий пункт. Я говорив з керівництвом Китаю, Сі Цзіньпіном, з лідером Китаю про те, що для нас дуже важливо, щоб нам допомогли дотиснути і витиснути Російську Федерацію з найгорячішої сьогоднішньої точки щодо ядерної безпеки нашої атомної станції в Запорізькій області. 6 блоків. Це дуже небезпечно. Там знаходиться 500 бойовиків зі зброєю. Вони там знаходяться в заручниках. Наші люди, спеціалісти. Одна проблема, що вони в заручниках. Інша проблема,
Що там відбувається, до кінця ніхто не знає. Я говорив з Гросі, наприклад, ми з ним час від часу говоримо, він каже, він робить все, що може, але він не може вплинути на Російську Федерацію щодо виходу військових терористів і приватних представників приватних компаній військових щодо їх виходу з території атомної станції. Уявіть собі 2-4 представника МАГАТЕ. Що вони там можуть зробити? Нічого. Обійти цю станцію, це місто, обійти це неможливо фізично. Я вже не говорю про те, щоб подивитись деталі, безпекові тощо. Там люди зі зброєю, з технікою, зі зброєю на території атомної станції. Були для України були дані відповідні гарантії, і всі повинні тиснути. Я зацікавлений. Я зацікавлений, щоб в цьому пункті, наприклад, в цьому пункті, Китай тиснув, Сполучені Штати тиснули, Франція тиснула, Німеччина тиснула. Всі держави повинні тиснути, як можуть, всі, без виключень. І так само, як ми говорили і про наслідки щодо депортації майже 20 тисяч дітей. Жодна міжнародна організація, ми повинні з вами зрозуміти, жодна міжнародна організація сьогодні не може нам повернути наших дітей. Ніхто не може знайти інструмент. Ця війна, як я сказав, показала, що таке Союз НАТО, і дійсно показала, як це працює, показала і слабкі місця. Да? Тому що одна ситуація, коли в сторіджес, знаходиться вся зброя, сховищах, так, знаходиться вся зброя тощо, і є просто якісь тренування. А інше питання, коли це реальна війна, ти розумієш, ні, не вистачає спроможності. Не вистачає спроможностей, просто не вистачає спроможності для того, щоб для війни давати достатню кількість відповідної зброї. Це також була перевірка. І так само і тут. Це перевірка інша, гуманітарна, з дітьми. Не існує діючих сьогодні інституцій, при всій повазі до ООН, не існує діючих інституцій, які спроможні повернути викрадених дітей. Не існує. І тому тільки політичний тиск. Кого? Сильних. Сильних. Ось і все. Я дуже хочу повернути наших дітей. I wanted to ask a question about the risk of a long war. You talked yourself about how Putin seems to be stuck in a corridor and running only in one direction. I'm wondering if this also makes you worry that this war could be very long, could be years, not months. And if you already, with the rest of the world perhaps also seeing a dark picture like that, do you already feel that some Western leaders are pushing for a sort of a compromise, for example on Crimea that you talked about, that the very fact of the risk of a long, bitter war pushes in this direction? Ну, а вже ж будуть намагатися. А вже ж. Я time to time проходжу такі ситуації, проходимо такі випробування, і тому що завжди є ті, хто хочуть повернутися до минулого, до своїх відносин з Росією, або ще якісь причини, багато різних причин, і тому і викликів, а комусь хочеться, раптом він побачив себе в тому, що він повинен залишитись в історії і бути кимось, і якимось там потужним європейським лідером. І зараз я закінчу цю війну, я їх посаджу, я зможу це зробити. Наслідки – це все амбіції. Однієї людини або іншої – це все гроші. Однієї країни або якоїсь групи.
ніхто не думає про наслідки. Всі думають на сьогодення. Але це питання не сьогоднішнього дня. Ми сьогодні говорили про Фінляндію. Скільки років пройшло? Питання не на рік. Питання може бути на десятки років, на сотні років. Розумієте? І набагато дешевше, я вважаю, для світу закінчити війну у перемогою України. Я вважаю, що це набагато, набагато дешевше. Тому що є високий ризик, якщо вони переможуть Україну, високий ризик, що це буде Третя світова війна. Тому що не зможе відступити НАТО, якщо захоплять їх ту чи іншу територію. Буде розкол. Розкол точно призводить завжди до тих чи інших війн. І тому це високий ризик і буде дуже дорого. Все це, що зараз відбувається, це інша ціна. Це дуже дорого для нас. А може бути дуже дорого для всього світу. Я про людей кажу. Я говорю не про гроші. May 2022, you said that liberating Crimea could cost hundreds and thousands of lives, yet now you say that Crimea will definitely be liberated. How many lives of Ukrainian soldiers are you willing to sacrifice to achieve that goal? Багато десятків тисяч життів. How many lives of Ukrainian soldiers are you willing to sacrifice to achieve that goal? And can the war be won without liberating Crimea? Я вважаю, що з того моменту Росія послабила дуже сильно. І я вважаю, що вони втратили потужну свою армію військових, які були військовими, не мобілізованими, а саме військовими. Я вважаю, що всі ці цифри, які давала та чи інша аналітика всіх держав, до речі, Європи, Сполучених Штатів, наша розвідка, я вважаю, всі ці цифри щодо їх кількості реальних військових, до їх злагодженості, до їх підготовки, я вважаю, що вони були завищені. Вони потужна велика держава, але вони... Так, і у них багато різної зброї, але морально багато чого змінилось з того моменту. Багато чого. Ми побачили це на Херсонській операції. Вони бояться. Вони бояться вмирати. Я думаю, що дух їх було зломлено. Саме тим, що вони не розуміють, як це відбулось. Як так ми дійшли до Києва, і як же ж так? Ще один, два дні, три, як вони казали. І все, ми закінчимо. Я думаю, що вони морально були саме морально зломлені. І тому так я вважаю, що відрізняється ситуація з минулого року. І вона дуже відрізняється. І тому може бути по-різному. Може бути по-різному щодо Криму. Were not the president of Ukraine. In what way would you have been fighting in this war then? Думаю, да. Я б точно був в Україні і точно боровся б. As a soldier. Я думаю, да. Тоді коротеньке питання наприкінці. Яка одна конкретна подія чи зустріч за останній рік вам була для вас найвразливішою? Подія? У нас був
такий достатньо довгий період тільки закритих розмов з сім'єю. Ну, а потім у мене була зустріч. Напевно, це такий момент щодо мого чогось особистого. Для мене цей момент дуже, дуже важливий. А що стосується війни, послухайте, на війні головне одне – кінець війни, а він пов'язаний, прямо пов'язаний тільки з перемогами на полі бою. Ну і тому перше деокуповане наше невеличке містечко, я думаю, що це був такий момент, ковток такого нового життя. Yeah. Так, будь ласка.